Доброго вечора. На Херсонщину надійшли анонсовані з 1 вересня Кабінету міністрів України бебі-бокси. Фактично, херсонські породілі вже почали отримувати пакунки малюка. Про це сьогодні говоритимемо із Вікторією Рильською, заступницею директора департаменту соціального захисту населення Херсонської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Пакунки для малюка бачили і кореспонденти Суспільного. Давайте подивимось на екран і далі вже поговоримо. Будь ласка. Такі пакунки в подальшому будуть знаходитися у пологових будинках, щоб одразу передати мамам. Через те, що в регіони їх привезли із запізненням, жінки, які народили раніше, йдуть за бебі-боксами до соціальних служб в районах Херсона. Юлія Головатюк, в якої народився хлопчик Артем, прийшла забрати допомогу. При народженні сказали, що взагалі одразу дають, але довелося довгий час чекати його. Я народила 5 вересня, а от вже 1 жовтня тільки отримала його. Дуже задоволена, що врешті отримала. До управління праці та соціального захисту населення Суворівського району Херсона сьогодні привезли 43 бебі-бокси. За півдня більшу їх частину забрали. Ми в п'ятницю отримали їх у департаменті соціального захисту і в п'ятницю обзвонили всіх. І сьогодні оце у мене було 43, зараз вже осталося, мабуть, 18 чи ще менше, я десь так прикинула. Тобто сьогодні до обід дуже масово дівчата приходили, забирали ці пакунки. Він отримується безкоштовно тим, хто народив дитину, жива дитина, і не відмовилися від неї в роддомі, то вони всі отримують. Перші пакунки немовляти приїхали до Херсона наприкінці минулого тижня. Сьогодні приїхала ще одна вантажівка із пакунками. Їх вже повезуть до районів Херсонської області. На Херсонщину в два етапи завезли 380 бебі-боксів. Отже, Вікторія Володимирівна, скажіть, будь ласка, яка основна мета надання цієї одноразової натуральної допомоги? Основною метою надання даної одноразової допомоги, перш за все, являється це підвищення демографічної ситуації. Тобто держава стимулює кожну матір, кожного батька до народження дитини. І цим самим вона допомагає отримувати такі пакунки малюка, які, перш за все, будуть дієвою допомогою при народженні дитинки. От ми щойно почули, що завезли на Херсонщину 380 бебі-боксів. А яка потреба нині в області? Відповідно до показників народжуваності, які обраховує Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації, потреба з урахуванням січня 2019 року по області становить 3322 пакунки. Ви йдете за графіком, чи ж є якісь моменти нестачі? Так, відповідно до постанови, яка була затверджена Кабінетом міністрів, щодо пакунку малюка, було укладено угоду між Департаментом соціального захисту населення і Міжнародною організацією ЮНОПС, яка здійснювала тендерні закупівлі на пакунки малюка. Вони закупівлю здійснювали, пакування і централізовану доставку до департаментів соціального захисту населення, до головних складів, на яких безпосередньо розташовуються ці пакунки малюка. Відповідно, угоди, яка була заключена між Департаментом соціального захисту населення Херсонської ОДА і Міжнародною організацією ЮНОПС, поставки у нас здійснюються за графіком. Ви сказали, обраховує Департамент охорони здоров'я. Так. А які моменти враховуються? От цікаво, чи враховуються моменти, якщо жінка не перебувала на обліку як вагітна? Відповідно до показників народжуваності, я не можу вам сказати, чи жінка перебувала на обліку, чи не перебувала, але перш за все жінки, які зверталися і перебували на обліку, вони ввійшли в ці показники. Можливо, при народженні, коли в нас людина буде народжувати, я не думаю, що це буде проблема, ми просто її, на це розраховані наші показники, якщо людина не зверталася, але буде народжувати в наших пологових будинках області.
Якщо людина приїхала із другого регіону або взагалі із-за кордону, і от тут жінка у нашій області народжуватиме? Ну, розумієте, ми обраховували тільки, департамент охорони здоров'я обраховував показники тільки тих людей, які проживають на території Херсонської області. Ті, які приїдуть, вони так само входять в ці показники народжуваності, не тільки по тій області, де вони зареєстровані і проживають. Чи є якась певна почерговість видачі, чи є якісь пільгові категорії, які в першу чергу отримають? Ні, пільгової категорії в зазначеному виді державної допомоги немає. Отримують її всі породіллі під час виписки в пологових будинках. Це відповідно до постанови. Но так як відбувалися тендерні закупівлі, пакування цих пакунків і відповідно до медичних роз'яснень, що надала нам Мінсоцполітики, ці пакунки можуть видаватися, і на даний момент так проходить в більшості областей України, що вони видаються, не можемо сказати, що з затримкою, але протягом 30 днів від народження. Тобто, якщо дитинка народилася 1 вересня поточного року, протягом 30 днів, якщо немає в пологових будинках цих пакунків малюка, то кожна мамочка отримує його за місцем, указаним в заяві, яку вона пише в пологовому відділенні при виписці. Тобто, ви вважаєте, що затримки немає? Минуло 30 відповідно днів? До постанови, затримка вказано, що 1 вересня вони повинні видаватися. Але потім від Мінсоцполітики до нас надходили методичні роз'яснення, методичні напрацювання, як буде працювати саме цей механізм видачі, протягом вересня місяця ці пакунки малюка повинні отримати всі породілі, які народили, починаючи з 1 вересня. Станом на 28 вересня, як ми почули у вашому ролику, в породіллі вже отримали свої пакунки малюка. Ті, які залишили заяви і родили живих діточок. Залишили заяви, народили живих діточок. А у сюжеті, зокрема, зазначається, якщо не відмовились від дитини. Так, якщо не відмовились від дитини в пологовому будинку, то пакунок, якщо мати відмовляється від дитини в пологовому будинку, відповідно до чого вона пише заяву на відмову, то такий пакунок малюка вона не має права отримати. А якщо вона відмовилась за межами закладу, за межами пологового будинку, отримала пакунок? Ні, це вже у інша такому ситуація. В такому випадку, все рівно при виписці, якщо вона не відмовилась, пакунок малюка їй надається. Любій породіллі, яка народила живу дитину і при виписці вона її від неї не відмовляється, вона отримує пакунок малюка. Яка вартість речей і самого пакунка взагалі? Відповідно до постанови Кабінету міністрів, вартість пакунку малюка не повинна перевищувати 5 тисяч гривень. Одного пакунку малюка. Ми також подивились, звичайно, на цю постанову, маємо відео. І там дійсно зазначено, що вартість пакунка має не перевищувати 5 тисяч гривень. Але ж мінімум не вказаний. Якось може це вплинути на ситуацію? Чи не будуть далі пакунки так і коштувати до 5 тисяч гривень, тобто 1000, 2? 100 гривень? Взагалі я не можу коментувати дане питання, тому що це питання не відноситься до моєї компетенції. Тому, відповідно до постанови, вартість не повинна перевищувати. Вона може бути і 1000, і 2000, і 3000, і 4. Вона може бути і 5000, але 6000 вона не може бути. Тобто, як прописано в постанові, так ми отримуємо на даний момент ці пакунки малюка. Вартість їх не перевищує 5 тисяч гривень. А що входить у цю вартість? Лише конкретні речі, які отримує породілля? Чи ж туди закладені там транспортні розходи, пальне, вивантаження? Вартість тільки закладена на пакунок малюка. Ви сказали, що вони, в принципі, можуть коштувати, як йдеться у постанові, до 5 тисяч, і 1000, і 2, і 3. То вони однакові? Чи абсолютно однакові. Вони міст даних пакунків малюка абсолютно однаковий для всіх.
Для хлопчиків і для дівчаток, вони також однакові, а чимось вони відрізняються? Ні, нічим не відрізняються. В них, відповідно до наказу Мінсоцполітики, затверджено порядок пакунку малюка, який включає в собі 25 найменувань. Це різні, це і підгузки, це і серветки, це і простирадла, це і памперси, і термометри. Ну, все, що необхідне дитинці при народженні, все вміщується в даному пакунку малюка. Ми також, звичайно, маємо цей перелік. Ось ми зараз бачимо на екрані, зокрема, там термометри, так, і крем, і водяний і термометр, і термометр для тіла, для вимірювання температури, і підгузки, і креми, і шампуні. Ну, тобто весь кожен може зайти і подивитися, ознайомитись цей з переліком. Наказ міністерства. Ще хочу вам зазначити, що при врученні, зараз вручення відбувається в управліннях соціального захисту населення, куди породілі звертаються відповідно до написаної в пологовому будинку заяви за місцем реєстрації або перебування. І при врученні матері дають ознайомитись з переліком, тобто що вміщує в себе пакунок малюка. Мама має право це все перевірити і отримати цей пакунок. Ми ж розуміємо, що всі ці речі, підгузки, креми і так далі, вони потрібні від перших днів народження дитинки. І кілька днів мама із дитинкою перебуває у пологовому будинку. А іноді, якщо лікарі дають такі рекомендації, то ще й довше. Чи розглядалися у міністерстві чи у департаменті такі варіанти надавати хоча б у деяких випадках одразу після народження? Запитання слушне. Так як у нас зараз, у нас просто протягом 30 днів не було поставок цих пакунків малюка, а зараз вони є. Тобто проблеми при врученні в пологових будинках при виписці матері з дитиною додому, цих проблем надалі, я думаю, не буде. При виписці буде отримувати мама разом з дитинкою цей пакунок малюка без затримок. А з перших днів народження може мати отримати? Відповідно до законодавчого акту, який ми зараз розглядаємо, мама цей пакунок малюка отримує при виписці. Без варіантів? Поки. Без варіантів. Угу. І ще, от якщо породілі не вручили пакунок тут же у пологовому будинку, куди їй треба звернутися? Вона пише заяву в пологовому будинку. В заяві вона зазначає управління соціального захисту, відповідно до якого там або вона проживає, або фактично перебуває, пише заяву, вказує адресу, за якою вона хотіла отримати даний пакунок малюка. Зараз наші районні управління, які отримали пакунки малюка безпосередньо в департаменті, адресно доставляють кожній мамі зазначені пакунки. Якщо мама має можливість прийти до управління і сама отримати, вона приходить і отримує в управлінні. Безпосередньо відповідно за тією адресою, яку вона вказала в заяві при виписці із пологового будинку. А якщо вона не вказала, то автоматично доставляють вона додому? Вона не може не вказати, тому що кожна мама зараз, коли проходить виписку, їй в пологовому будинку говорять про те, що вона має право отримати пакуночок малюка. Для цього вона потрібно їй написати заяву, а в заява розроблена. І там в цій заяві в обов'язковому порядку мама повинна вказати адресу, за якою вона бажає отримати пакунок малюка. І протягом якого часу мають доставити на цю вказану адресу? Відповідно до методичних рекомендацій, з дня виписки, це протягом 15 днів вона повинна отримати свій пакуночок малюка. Ну, зараз це буде без затримки в пологових будинках, всі при виписці будуть отримувати, тому що буде ще один транш до нас заходити. Ну, тобто поступово ми повністю, відповідно до наших показників народжуваності, відповідно до нашої заявки, яка була подана на Мінсоцполітики і заключена в угоді з міжнародною організацією ЮНОПС, поставки до кінця року повністю надійдуть до департаменту, а ми, в свою чергу, передамо це на районні управління. Якось вплине надання у цієї нематеріальної одноразової допомоги на інші виплати, на іншу допомогу, матеріальну вже? Чи вважається доходом?
оцей пакунок малюка? Хочеться зазначити зразу, що отримання допомоги пакунок малюка не тягне за собою зміни розміру допомоги при народженні, яка зараз виплачується і на даний момент виплачується кожній мамі, яка народила дитинку. Також вартість отриманої допомоги не включається до сукупного доходу при розрахунку видачі будь-якого виду державної допомоги, які на даний момент зараз виплачуються. І скільки зараз отримує мама за народження першої, другої і так далі дитинки? Допомога при народженні першої, другої, третьої, вона стабільна. Вона є однією сталою сумою. Вона становить 42 тисячі гривень, яка розбивається на одноразову, яка виплачується одноразово при зверненні мами і наданні відповідних документів для цієї допомоги. Це 10 тисяч 420 гривень. І також протягом 3 років щомісячно мама отримує 860 гривень. Виплати на дитинку чи на кількість родів? Я маю на увазі близнюків. На кожну дитину виплачується. На кожну дитину. На кожну народжену дитину. Точно так само, так же, як і пакунок малюка. Він надається для кожної народженої дитинки. Якщо все-таки через будь-які причини не отримала мама у пологовому будинку цей пакунок, куди їй звертатись? Якщо вона не отримала при виписці пакунок малюка, вона звертається за місцем реєстрації або перебування до управління соціального захисту населення. Взагалі, відповідно до постанови, вона повинна в пологовому будинку написати заяву. Пологовий будинок. Але ж вона може хвилюватися, просто от не вистачає, наприклад, бебі-боксів. Вона може звернутися в управління соціального захисту населення, написати заяву на те, що вона має отримати цей пакунок малюка, і управління соціального захисту буде звертатися, якщо в управлінні соціального захисту на той момент не буде пакунку малюка, вони звертаються до департаменту соціального захисту населення, який відповідно до розподілу буде робити перерозподіл між управліннями і надасть не вистачаючий пакунок малюка. Уже активно, звичайно, мами спілкуються між собою у соцмережах і обговорюють, які речі увійшли до цього пакунка, наскільки вони якісні і чи є вони взагалі, що є, чого немає. Ми можемо навіть побачити одну із переписок. Дуже багато, звичайно, вдячних мам висловлюють свою подяку, але і такі є, і ми, зокрема, можемо бачити зараз, які вважають, що не варто я цей пакунок аж 5 тисяч гривень, що кілька тисяч не додали, або вважають, що трошки неправильно сформували. І, зокрема, є така порада, замість коробки, яку можна використовувати як люльку, вкладати у ванночку, наприклад. Мовляв, це більш практично. Скажіть, будь ласка, з огляду на це спілкування, на ці думки, якось вбереться до уваги думка породіль, адже для нас це нове для України? Так, цей вид допомоги для нас новий. І ми так само, як і породілі, з цим стикаємося вперше. Тобто ми готові до конструктивного діалогу з кожною мамою. Хай вони надають свої пропозиції. Безпосередньо, якщо це будуть масово звертатися люди, надавати свої пропозиції, я думаю, що ми потім узагальним дані пропозиції звернемося до Мінсоцполітики з метою розширення або замінення деяких продуктів. Тобто, я думаю, в подальшому, коли буде надаватися такий вид державної допомоги, врахуються всі побажання і пропозиції, які надходять від наших мам. Тобто можна звертатися до вашого департаменту? Є районні управління соціального захисту, вони мають право звернутися. Вони мають право зараз звертатися і на гарячі лінії, і скрізь, і всі знають ці номери телефонів. Тобто я думаю, що в процесі будуть враховані всі побажання. Вже у сюжеті ми чули про транші, про те, що допомога ця нематеріально надходить частинами. Так. Який черговий третій транш ми очікуємо у нас? На даний момент ми очікуємо черговий транш. Він буде складати приблизно, я вам можу на даний момент сказати, тому що точно ми з міжнародною організацією вже більш точно узгоджуємо пізніше. Це близько 1700 пакунків.
На всю Херсонську область. Так, вони поставляються централізовано тільки до Департаменту соціального захисту населення, як до головного складу у Херсонській області. Потім, відповідно до розподілу, який складається департаментом, відповідно до потреби, відповідно до показників народжуваності, Департамент соціального захисту робить розподіл, і районні управління забирають ці пакуночки малюка для передачі їх в пологові будинки. І потім вже по всій області розходяться пакунки малюка для отримання мамами під час виписки разом з дитинкою. Наскільки часто ці транші надходять? Це вже система? Це раз на місяць чи рідше? Ні, зараз вони надходять по мірі надходження їх до ЮНОПСу і по мірі їх відвантаження, і потім ми узгоджуємо це питання разом із відповідно до угоди, разом із міжнародною організацією, і вони здійснюють поставки. От зараз ця допомога стартувала, але ніде не бачила я вказаної дати, який час вона надаватиметься. Чи передбачено фініш? В подальшому. Ну, поки що вона надається з урахуванням, так як ми подавали, я вам раніше говорила, з урахуванням січня 2019 року. Я маю надію, що вона буде і надалі продовжуватись. Просто на даний момент я не готова вам сказати, на який період часу розрахована дана постанова. Але рік вона діятиме, якщо до 2019 року. Так, так. В 2019 році до 31 грудня 2019 року, відповідно до постанови, це все буде діяти. Також у сюжеті наша кореспондентка Наталка Тимофєєва зазначила, що другий транш, який от нещодавно надійшов, поїде вже у райони області. Так. Тобто перший отримували у місті. Перші райони отримували одразу так у районах. Так. Чи є першочерговість за географічним принципом? Ні, місто немає. І село? Ми розподіляємо, на даний момент Департамент соціального захисту розподіляв це відповідно до заяв, які надходили до департаменту від районних управлінь. І надалі у нас є складений розподіл відповідно до забезпечення кожного пологового будинку в області, відповідно до показників народжуваності, які нам надавав Департамент охорони здоров'я. А якщо ми говоримо про найвіддаленіші села, то також туди за вказаною адресою доставлять додому? Так. І в місті, і в селі Онако? Так. Так? Так. Я дуже вам дякую за роз'яснення, за участь у нашому ефірі. Нагадаю, сьогодні у темі дня із Вікторією Рильською, заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Херсонської обласної державної адміністрації, ми говорили про надання нематеріальної одноразової допомоги породіллям у Херсонській області. Зустрінемось ще, до побачення.